Зануртеся в захоплюючу область космосу, досліджуючи питання. Що існувало до Великого вибуху? Уявіть, якщо ви хочете безмежну нескінчену пустку, а потім вибух незрозумілої масштабності, Великий вибух, що пороцує всесвіт, яким ми його знаємо. Час, простір, матерія, все виникло з цієї одиничної події. Але що було до цього космічного світанку? Чи була це нескінчена порожнеча, альтернативна всесвіт або щось, чого ми навіть не можемо почати уявляти? Це питання, що існувало до Великого вибуху. Замислює вченик, філософів і цікавих умів протягом багатьох поколінь. Це питання, що викликає наше розуміння часу та існування, і веде нас по шляхах теоретичної фізики та космології, які так само захоплюють, як й складні. Тому пристібайтесь, товариші дослідники невідомого, коли ми занурюємося в цю космічну таємницю. Подорожуючи через теорії та припущення, пам'ятайте, ми подорожуємо за межі людських знань у спекулятивній області, де навіть найяскравіші розуми крокують обережно. Готуйтесь розтягнути свою уяву, коли ми вирушимо у невідоме. Щоб зрозуміти, що могло бути раніше, спочатку розберіться в самому Великому вибуху. Уявіть собі. Приблизно 13,8 мільярдів років тому наша всесвіт була в гарячому, щільному стані, майже незрозуміло маленьким сингулярністю. Потім, менше часу, ніж потрібно на морг, вона почала швидко розширюватися. Ця подія, цей вибух росту та енергії, це те, що ми називаємо Великим вибухом. Великий вибух, однак, не був вибухом в звичайному розумінні. Це не була матерія, що вибухнула в існуючий простір. Ні, Великий вибух був одночасним створенням матерії, енергії, простору і навіть самого часу. В основному, всі складові, що складають нашу всесвіт. Ця теорія Великого вибуху, є загально прийнятим поясненням походження всесвіту. Її підтверджує багато доказів, як от червоне зміщення віддалених галактик і космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Червоне зміщення показує нам, що всесвіт продовжує розширюватися сьогодні з галактиками, що віддаляються одна від одної. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання, з іншого боку, це мов би дитяча картинка всесвіту. Моментальний знімок космосу коротко після Великого вибуху. Однак, наскільки повною може здатися теорія Великого вибуху, вона все ще залишає нас дивною загадкою. Бачите, все, що ми знаємо, все, що ми можемо спостерігати та вимірювати, починається з Великого вибуху. Але що було до того, що було до всієї матерії, енергії, простору і часу? Оце, якщо Великий вибух позначив народження нашої всесвіту, що існувало до цього, ідея до Великого вибуху може бути загадковою. Що це означає сказати до, коли час, як ми його знаємо, почався з Великого вибуху? Це все одно, що запитати, що знаходиться на північ від північного полюсу. Концепція до може не застосовуватися в тому контексті, в якому ми її розуміємо. Наше традиційне розуміння часу є лінійним, з чіткою послідовністю подій, які відбуваються одна за одною. Але це розуміння походить від Великого вибуху, моменту, коли почались час і простір, як ми їх знаємо. Тому, коли ми запитуємо, що сталося до Великого вибуху, ми намагаємося застосувати нашу лінійну концепцію часу до періоду, який може не слідувати тим же правилам. Деякі теорії пропонують, що наша всесвіт лише одна з багатьох у багатовсесвітні, кожна з яких має свій Великий вибух. Інші пропонують циклічну всесвіт, де великі вибухи відбуваються знову і знову. Кожен споруджує нову всесвіт. У обох цих сценаріях поняття набуває зовсім іншого значення. Уявіть, що наша всесвіт – одна з безлічі інших у багатовсесвітні. Тоді Великий вибух був би початком нашої всесвіту, але не обов'язково початком всього. Інші всесвіти могли мати свої великі вибухи в різний час, що робить поняття відносним для кожної всесвіту, або розгляньте циклічну всесвіт. Якщо наша всесвіт лише остання в серії всесвітів, кожна з яких народжується з Великого вибуху, то до нашого Великого вибуху був би кінець попередньої всесвіту. Але оскільки час,
Як ми його розуміємо, починається з кожного великого вибуху. Концепція до стає циклічною, а не лінійною. Це лише теорії, і вони далеко від доведення, але вони пропонують захоплюючі можливості для того, що могло бути до великого вибуху. Вони викликають наше розуміння часу і змушують нас думати за межами наших звичних рамок референції. Поняття до великого вибуху викликає наше розуміння часу і простору, запрошує нас відкрити наші розуми для нових ідей і можливостей, і нагадує нам, що наше розуміння всесвіту все ще розвивається, з багато чого ще залишається відкриті. Теорії та припущення про те, що існувало до великого вибуху, переповнюють наукову спільноту. Давайте заглибимося в декілька з них, пам'ятаючи, що це наразі спекулятивне та непідтверджене. По-перше, і циклічна модель. Ця теорія стверджує, що всесвіт не просто виник з великого вибуху. Замість цього вона припускає, що всесвіт безкінечно циклічно проходить періоди розширення та стискання. Це означає, що перед великим вибухом могла існувати ще одна всесвіт, подібна до нашої, яка скоротилася до маленької точки, лише щоб знову вибухнути та розширитися. Друга теорія, в яку ми заглибимося, теорія мультивсесвіту. Ця ідея вводить концепцію, яка складна для розуміння. Вона пропонує, що наш всесвіт, що виник від великого вибуху, є лише одним із багатьох потенційно нескінчених всесвітів. У цьому великому космічному пейзажі кожен всесвіт міг би мати свої власні закони фізики, свою власну матерію та свій власний великий вибух. Нарешті, давайте згадаємо моделі квантової гравітації. Ці теорії намагаються примирити області квантової механіки, яка займається дуже малим, і загальної теорії відносності, яка займається дуже великим. В деяких з цих моделей поняття часу, як ми його знаємо, припиняє існувати на момент великого вибуху. Тому питання про те, що було до великого вибуху, стає безглуздим, як і питання про те, що знаходиться на півночі від північного полюса. Ці теорії, котрі захоплюють, ще не доведені, тому питання залишається відкритим для дослідження. Квест з розумінням того, що було до великого вибуху, триває. У великій космічній гобелені кожна нитка, яку ми витягуємо, розкриває нову таємницю, що веде нас глибше в тканину нашої всесвіту. Сьогодні науковці використовують силу передових технологій та інноваційних наукових методів для дослідження питання, яке турбує всіх з самого початку часу. Що було до великого вибуху? Розгляньте це. Ми стоїмо на межі нової епохи в наукових відкриттях. Ми досліджуємо всесвіт за допомогою все більш вдосконалених інструментів, таких як високоефективні телескопи, які дивляться в далекі куточки космосу, та квантові комп'ютери, які можуть моделювати складні космічні явища. З цими інструментами ми починаємо сприймати всесвіт так, а як наші предки могли тільки мріяти. Але це не подорож самотних дослідників. Ні, це спільне зусилля. Науковці різних дисциплін об'єднуються, об'єднуючи свої знання та досвід для того, щоб розширити межі того, що ми знаємо про наш всесвіт. Вони досліджують теорії, які викликають наше розуміння часу та простору, як концепція багатовсесвіття або ідея, що наш всесвіт є лише одним з багатьох. Однак, незважаючи на всі наші зусилля та найсучасніші технології, питання залишається, що було до великого вибуху. Це питання, яке викликає наше розуміння всесвіту та нашого місця в ньому. Це питання, яке запрошує нас до дослідження, до вивчення, до росту. Це питання, яке, незважаючи на свою складність, ми продовжуємо переслідувати з нескінченою цікавістю. Правда в тому, що поки що немає визначних відповідей. Але саме це робить цей квест таким захопливим. Кожна теорія відкриття, кожне невідповідне питання – це ще один крок на цій неймовірній подорожі досліджень. Відправляючись глибше в невідоме, ми не просто дізнаємось більше про наш всесвіт, ми дізнаємось більше про себе. У нас ще немає визначних відповідей. Подорож, щоб їх відкрити, є такою ж захопливою. Отже, що існувало до великого вибуху, відповідь залишається однією з найбільших таємниць нашої всесвіту. У цьому відео ми подорожували космосом, досліджували розуміння великого вибуху,
Обдумували концепцію до нового і розглядали теорії та припущення. Ми виявили, що до може навіть не існувати так, і як ми це розуміємо. Ми заглиблювалися в ідею циклічного всесвіту, і навіть в головокружливу концепцію всесвіту, який породжує сам себе. Однак, незважаючи на всі ці захоплюючі теорії, питання залишається, що існувало до Великого Вибуху. Це відкрита область досліджень, загадка, над якою вчені усього світу намагаються працювати. Коли ми продовжуємо запитувати, теоретизувати, ми наближаємось до розуміння походження нашого всесвіту, можливо, розгадуючи таємниці, які можуть змінити наше сприйняття реальності. Дякую, що приєдналися до цієї космічної подорожі. Будь ласка, підпишіться на більше відео, коли ми продовжуємо досліджувати таємниці всесвіту разом.